На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий. Так починається безсмертна комедія італійського поета Данте Лігері, яку згодом назвуть божественною. Данте був мандрівником і філософом, воїном і поетом, політиком і вигнанцем. Людиною світочем назвав його французький письменник Гюго, адже всупереч ударам долі митець ніс вітло в похмурий ліс людського життя. В історію світової літератури він увійшов як останній поет середньовіччя і перший поет нового часу. Геніальний творчий доробок Данте став безцінною часткою того же вільного ґрунту, на якому поступово розквітала культура відродження. Наближався грандіозний історичний переворот, що змінив усе європейське суспільство. Середньовічний світ з його беззупинними війнами, феодальним гнітом. За сильним церкви відходив у минуле, поступаючись місцем світу могутніх національних держав, суспільству вільних товаровиробників. На часі була доба, що оголосила людину вищою цінністю, визнала її право на індивідуальність і особистісний розвиток. Майбутній поет з'явився на світ у Флоренції. Точна дата його народження невідома. За різними джерелами це відбулося між 14 травня і 13 липня у 1265 році. Хлопчика нарекли дуранте, тобто витривалий. Це ім'я виявилося пророчим, хоч незабаром і скоротилося до песливого Данте, що стало своєрідним псевдонімом митця. З маличку Данте пишався тим, що походить зі шляхетного роду Елізеєв, засновників Флоренції. Його пращур-хрестоносець бився із царацинами під прапором імператора Конрада, тож поет вважав, що саме від нього успадкував войовничу і непримиренну вдачу. Освіту метець здобував спочатку у Флоренції, потім у Болонському університеті, де вивчав історію, філософію, риторику, богослов'я, астрономію, географію, мови, міфологію, а також творчість видатних античних поетів горація, Овідія та Вергілія. Ще в юності Данте зажив слави, видатного еродита, одного з найосвіченіших людей Італії. Коло його інтересів і справді був надзвичайно широким для того часу. У 1293 році Данте оприлюднив свою першу збірку, до якої війшли вірші і авторські коментарі до них. Книжка мала назву Нове життя і оповідала про кохання поета до жінки на ім'я Беатріче, що означає благословенна. У мене не було іншого вчителя в поезії, писав Данте, крім себе і наймогутнішої наставниці любові. Незгасне почуття Данте Алігєрі народилася з першого погляду, коли йому було лише 9 років. За словами поета, відтоді і на все життя Беатріче заволоділа його духом. Вона, видалася мені, писав Данте, імовірніше донькою Бога, ніж простого смертного. За 9 років вони зустрілися вдруге. Скромний, уклін Беатріче, що йшла вулицею в супроводі двох жінок, став для поета справжнім потрясінням. Не тямлячись від захвату, він кинувся додому, аби на самоті пережити вищий ступінь блаженства, насолодитися мріями про кохану. Того дня Данте присвятив Беатріче вірш, що привернув увагу поетичних кіл до його таланту. Митець ніколи особисто не спілкувався з жінкою, яку любив і уславив у своїх безсмертних творах. Тож деякі біографи висловлювали припущення, що вона була лише алегоричним образом, поетичним вимислом. Проте нині документально доведено, що Беатріче, безперечно історична особа, донька банкіра Фолько Портінарі, який мешкав по сусідству з родиною Алігєрі. У 1287 році вона вийшла заміж, але це не притлумило почуття поета. У віці 23 років Беатрічі пішла життя. Для Дантету була невимовна трагедія, його горе з відчаєм. Про свою велику любов і скорботу втрати він щиро, трепетно і натхненно розповів у новому житті. Ця збірка, що стала першою ліричною сповіддю у світовій літературі, написана переважно в жанрі сонет. Доля Данте тісно пов'язана з громадським і суспільно політичним життям його батьківщини. Італія 13 століття була полем невпинних чвар і політичних баталій. У розробленій країні точилася запекла боротьба між гвельфами і гібелінами. Партія гвельфів протистояла намаганням імператорів Священної Римської імперії утвердитися на Апенінському півострові і підтримувала папу римського, а також королів і принців французької крові. До угруповування гибелінів приєднувалися феодали і навіть цілі міста, зокрема піза, які ненавиділи папу, торгували зі Сходом і конкурували з Флоренцією. Наприкінці XIII століття, після поразки гибелінів гвельфи через внутрішні суперечності розділилися на два табори. Так звані білі гвельфи, до яких належав і Данте, виступили проти втручання папи у справи Флоренції, тим часом як чорні і надалі залишалися прибічниками Рима. За молоду Данте бере участь у битві при Кампальдіно в облозі Капрони. Згодом розпочинає політичну діяльність. У 1300 році його обирають членом Флорентійської колегії шести пріорів, пріором порядку і слова, тобто очільником виконавчої влади міста. А незабаром у наслідок конфлікту між білими і чорними гвельфами поета облудно звинувачують у підкопі, хабарництві, інтригах проти церкви і виганяють з флоренції без права на повернення. У разі порушення заборони йому загрожує спалення на вогнищі. Сталося це в січні 1302 році. Спочатку Денте намагався відновити справедливість у Союзі з іншими білими, але розбрат і розпуста колишніх однодумців відштовхнули його. Відтак митець вирішує, ти станеш сам собі партією. Протягом 20 років він мандрував Італією, підтримуваний освіченими магнатами і правителями окремих міст. І з часом великому флорентійцю таки запропонували повернутися до рідного міста, однак за умови, що він покається і вибачиться за свої помилки. Не так Данте повернеться на батьківщину. Ваше прощення не варте цього приниження. Мій дах і мій захист моя честь. Хіба не можу я всюди споглядати небо і зірки?» Обурено відповів вигнанець. Усвідомлюючи, що більше не побачить Флоренції, Данте не припинив боротися за Італію, без міжусобних він і папської влади. Найполишив він і літературної діяльності. Тяжкий період вигнання став часом його духовного злету, що увінчався створенням знаменитої божественної комедії. Улітку 1321 року, як посол правителя Равенни, Данте вирушив до Венеції, щоб відвернути загрозу військового нападу на місто, яке надало йому прихисток. Ця поїздка стала фатальною. Повертаючись, поет захворів на пропасницю і невдовзі у ніч із 13 на 14 вересня помер. Поховано його в Мавзолеї давньої равенської церкви Сан-Франческо. На грецькому мармуровому саркофазі античних часів викорбована напис Злу я не скорюся. За кілька десятиліть по тому флорентійський уряд звернувся до равене з проханням повернути прах уславленого земляка, але отримав категоричну відмову. Тож і донині відданий син своєї батьківщини спочиває на чужині. Світ для мене вітчизна, як море для риб, але хоча я любив Флоренцію так, що терплю несправедливе вигнання, немає для мене місця у світі привітнішого за Флоренцію, писав поет. Данте присвячували вірші, літературні дослідження, його твори цитували, вивчали на пам'ять і перекладали в різних куточках світу. Не оминули увагою величної постаті і українським митці. Наприклад, Франко схарактеризував великого флорентійця так: Данте являється найвищим виразом, поетичним вінцем та увічненням того, що називаємо середніми віками. Вся культура, всі вірування та надії тих часів знайшли вираз у його поемі. Та рівночасно, як людина геніальна, він усім своїм еством належить до. Новіших часів, хоча думками і поглядами коріниться в минувшині, фрагментарно Данте перекладали Франко, Леся Українка, Василь Барка, Максим Стріха та інші. Перший повний переклад усіх трьох частин божественної комедії здійснив Євген Дроб'язко. У цій роботі чимало блискучих, лексичних знахідок, навіть на рівні відтворення фонетики першотвору, скажімо, ключове слово стел зорі, яким закінчується кожна із частин дантової поеми, відтворена бездоганним фонетичним відповідником зорні стелі.